Майже щодня приходить до свого помешкання жителька першого під'їзду 78-річна пенсіонерка Віра. Каже, втомилась поневірятися по чужих кутках, хоче перезимувати у своїй квартирі. Холодна вода та електрика там є. Залишилось вирішити питання з опаленням. Пускай маленьке отоплення, пускай там не треба нам на велику мощність, щоб ми там перегрівалися. Ну а як можна, якщо вибиті всі вікна, у мене от ні одного вікна, ні балкон, ні вікна. Какие перспективы? И можно здесь ставить, и по карману пенсионеру ставить вот это все, три окна. Отдельно стоящий подъезд. Можно сделать индивидуальное разрешение дать, сделать индивидуальное отопление в каждую квартиру. Ну, можно же, это было как-то, согласитесь. И люди, которые тут не живут, ну, как-то бы поставили на минимальный отоп, ну, поддерживали тепло. В Киеве делают, в Харькове строят. Із 150 квартир у 10 проживають люди, розповів голова ОСББ Володимир Штабко. Каже, тепло у будинок подадуть до 10 листопада, але в найменш пошкоджену його частину – з 5 по 10 під'їзди. У 1-му, 3-му та 4-му, що поряд зі зруйнованим 2-м, опалення не буде. Розірвані труби. Туди однозначно опалення не приведемо, вверху, внизу. Скільки там людей? Ну, одна точно, мабуть. Ну, може, двоє. Ця частина все добре. Ну, тут опалення не буде. Людям сказав, що не буде. Тут залишились люди? Ну, дві сім'ї. Зараз голова ОСББ за допомогою електриків замінює ушкоджену електричну мережу на більш потужну, оскільки жителі 10 квартир, які залишаються тут зимувати, готуватимуть їжу за допомогою електроплит, каже голова. Ми прокладаємо який кабель медний, 40 квадрат. Якщо навіть всі, мабуть, включать разом калорифер і, ну, не буду казати, що і кондиціонери, він витримає. Індивідуальний тепловий пункт у підвалі 3-го під'їзду вцілів. Його треба під'єднати до загальної мережі. До фундаменту у нас отоплення теплосеть постачає. Зробити по будинку це, ну, якби ми зробимо, але я кажу, я не бачу в цьому якогось великої перспективи, тому що потери будуть сумасшедші. Ви ж бачите, кругом дюрки і кругом все дує, видуває. Обіцяли, що 16 буде, а в нашому випадку, якщо десь туди буде сюди видувати, ну, якщо 10 залишиться, то воно ж буде добре. Головне, щоб система не розмерзлася. Як відновити розірвані комунікації між першим і третім під'їздами, вирішуватимуть разом із фахівцями. Мені треба спеціаліст, який мені прийде і технічно скаже, яку треба трубу, скільки треба фланців, скільки треба болтів, яке треба утеплення, тому що там дюрка, і щоб його не видувало, щоб ця труба, якщо будуть морози, не розмерзлася. У Запоріжжі 5 житлових будинків, що зазнали руйнувань внаслідок обстрілів. У 4 з них тепло подадуть, повідомили у концерні міські тепломережі. Опалення на ці будинки буде подано, лічильники будуть на ці об'єкти встановлені або відновлені, і там буде тепло. Де будуть знаходитись люди в цих будинках, там буде тепло. П'ятий будинок, що на вулиці Кияшка, на зиму законсервують, розказали у концерні НТМ. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.